До дверей підійшов чоловік, він йшов прямо на мене, в руках був ніж. Я мимоволі відступив крок назад, був готовий діставати зброю, але він кинув ніж на землю, руки в нього були в крові, і він каже, що я зарізав свою жінку. Коли незнайомець зізнався у скоєному, його відразу затримали. Оперативний черговий поліції з Долбунівського району Антон Круг згадує, вибіг на вулицю та біля відділку поліції помітив жінку, яка трималась руками за живіт. Були сліди крові, зараз їх ми можемо теж бачити, і одяг в неї був в крові. Я її відповідно взяв під руку, завів в відділення поліції, в тепле місце, де вже там надавалася долікарська допомога. Поранену ушпитали до місцевої лікарні. Нині її стан стабільний. Жінка говорить, не розуміє, чому так сталося. З чоловіком вони мають двох дітей, втім разом вже давно не живуть. Він попросив, що я вийшла до нього. До поліції. Він сказав, ходити з собою, я хочу щось випити. Я кажу, то не продається алкоголь. Він взяв каву, ми попили, там він за мене обняв і вибачення, і взяв порну мене, пішов міліцію здався. А от у поліції кажуть, конфлікт виник на фоні ревнощів. Мовляв, слідчим зловмисник зізнався, застав дружину з іншим. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт на ґрунті ревнощів, у розході якого 26-річний чоловік наніс ножове поранення своїй 27-річній дружині. Марія Юстицька додає, раніше чоловік в поле зору правоохоронців не потрапляв. Того ж вечора був п'яним. У разі доведення вини йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ліліана Лапка, телеканал ITV.